У Вінниці відкрився новий регіональний офіс, зроблений в Україні, який надасть підтримку мікро та малому бізнесу регіону. Це вже 10-й такий центр в нашій державі, покликаний допомогти підприємцям отримати важливу інформацію, консультації та допомогу в оформленні документів і бізнес-планів для участі в різних грантових програмах. Фахівці офісу надають професійну допомогу в написанні бізнес-планів. Вони допомагають підприємцям визначити ключові аспекти їхнього бізнесу, скласти реалістичні фінансові прогнози та визначити стратегічні цілі. Однією з основних функцій офісу є допомога в оформленні документів для участі в грантових програмах урядового проєкту «Є робота». Якщо підприємці середнього бізнесу потребують додаткової допомоги, фахівці центру, зроблені в Україні, можуть перенаправити їх до профільних установ, де вони зможуть отримати відповідну підтримку. Центр, який дозволить наблизити ту цілу сукупність, цілий спектр державних програм, спрямованих на підтримку нашого бізнесу, це і програма доступних кредитів, так звані 5-7-9, це і програми, пов'язані з сприянням розвитку виробничих потужностей. Це буде надаватись послуги, перш за все, консультативного характеру для роботодавців або для суб'єктів підприємської діяльності, або для тих, хто хоче ними стати. Як я вже зазначав, це будуть послуги, пов'язані з можливості, які надає держава, наблизити до їх споживачів у вигляді наших підприємців.